Вашій увазі представляємо книгу «Зеленський без гриму» Сергія Руденка. Характеристики. Матеріали – шкіра. Розміри – 24,5 на 18 та на 2,5 см. Кількість сторінок – 178. Мова – українська. Як би ми не ставилися до Володимира Зеленського, його життєвий шлях приголомшує. З одного з провідних коміків країни одразу в президенти великої європейської держави. Складно згадати якісь аналоги. Тому видання, яке відстежує життя Зеленського, буде цікавим подарунком, який ви знайдете в онлайн-магазині «Фама».